Кепібари, дикобрази, моко, вінценосні журавлі та інші екзотичні тварини обживаються у вольєрах екопарку. Загалом 30 птахів та звірів подолали неблизький шлях з Латвії до України. Вже втретє Ризький зоопарк передає до Харкова нових підопічних в рамках програми співпраці щодо збереження рідкісних видів, каже Валерія Іващенко. Та додає, що перед цим приїхали самка кіанга та самець рисі. Поездка, их транспорт прошел отлично, из Риги до Киева, там была растаможка. Потом из Киева они уже прибыли в Харьков. Все были довольны, скажем так, они заселились в новые вольеры, ну, свои карантинные пока. На данный момент мы будем пытаться подселять их в группы, которые еще не сделали. Через холодную погоду побачити зараз можна лише одного самця и двох самок вінценосного журавля. Самкою японського журавля та трьох самців – дикообраза. А от дві самки копібари, 10 особин моко – це бразильські гірські свинки, а також 7 білих копліць вже сховалися у теплих вольєрах. З підбором раціону харчування для звірів складності не було, кажуть зоологи. В основному це зерносмесі, також даємо потертую морковь, яблука, для моко ще даємо фрукти. А от з умовами проживання для декого з тварин не все так просто, зізнається Валерія. Наприклад, моко доведеться ще належним чином облаштувати вольєр, бо це нічні тварини. В екопарку продовжуватимуть і надалі співпрацювати з зоопарком Риги. Саме там для пінгвіна Альберта, який також зовсім недавно оселився в одному з вольєрів, спробують знайти подружку. Світлана Яченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевидіння «Новості».